Свій брифінг народний депутат України Сергій Каплін влаштував біля будівлі Полтавської міської ради. Просто небо посадовець поділився з місцевими журналістами новиною. 22 червня офіційно зареєстрували партію простих людей. Очолив її сам Сергій Каплін. За собою, говорить, на місцеві вибори восени він поведе нову команду, до складу якої увійдуть люди, які вболівають за проблеми звичайних громадян. На сьогоднішній день бажання стати членами цієї політичної сили висловили вже більше 4 тисяч українців. Разом із ними, продовжує Сергій Каплін, він боротиметься із корупцією та захищатиме права простих людей. Ми окремо представимо комплексну програму порятунку і розвитку міста, яка включатиме в себе низку інфраструктурних проєктів, яка включатиме абсолютно новий спосіб і форму діалогу влади і громадян, відкритості влади перед громадянами, яка включатиме в себе головне. Це не те, щоб антикорупційну діяльність, не те, щоб антикорупційну роботу, а справжню війну проти корупції. Такі реформи повинні розпочатися із Полтави. Наше місто, відзначає Сергій Каплін, повинне стати прикладом для всієї України. І перш за все змін потребує нинішня верхівка керівництва міста. На брифінгу Сергій Каплін не виключив і своєї участі у місцевих виборах в якості кандидата на посаду міського голови. Ми маємо приклади Кличка, лідера партії і мера міста Києва, Садового, лідера партії «Самопоміч» і мера Львова. І нічого страшного чи важкого або небезпечного немає у тому, що, можливо, Каплін буде так само кандидатом, а згодом мером міста. Кандидати від партії простих людей на майбутніх виборах, стверджує Сергій Каплін, балотуватимуться до кожної обласної, районної чи міської ради. Тільки з потужною та професійною командою, продовжує нардеп, можна буде говорити про зміни та реформування в усіх галузях суспільного життя.